Про Авдіївський напрямок, якої нині ситуація, чи продовжують окупанти тиснути і в лоб, як то кажуть, міста, і так само якоїсь є ситуація на флангах? Ну так, москальня абсолютно не зменшує тиск. Був період, коли в принципі достатньо був такий, називаємо, в лапках відпочинок від авіації. Наскільки я це пов'язую з тим, що дійсно авіація в москалів лімітована, і їм не вистачає авіації і боєприпасів до неї, щоб використовувати активно на декількох ділянках фронту. Вони зараз, авіація, переключилися на лівий берег, на наші плацдарми, і тому, скажімо так, нас на нашій ділянці авіація певний час діяла менше. І зараз від кабів потерпаємо не так ми, як схоже морпіхи на лівому березі. Тому, знову ж таки, це показує, ну, це що показує? Що вони теж обмежені в своїх ресурсах, і авіація в першу чергу. Щодо танків, щодо техніки, вибачаюсь, броньової, дійсно, ту накопичену техніку, яку вони накопичують в Донецьку, вони по тому починають використовувати. Тобто ці холода, які були вже декілька тижнів, так, вже ж мінусова температура, вони збільшують кількість техніки, яка йде в наступальні дії в нас на флангах, чи, скажімо так, в центрі цієї ділянки фронту. Тобто, якщо до того це було декілька одиниць, там на добу виїжджали, відпрацьовували, зараз там вже не переховані такі, назвемо це, міні-колони, які рухаються, які намагаються вклинитися десь з флангів, десь з центру і так далі. Але є оператори БПЛА, є АТА, є навідники, і поки що ці міні-колони, міні-броні танкові кулаки, вони досить вдало розбивається і говорять. Тому все-таки це завдяки, знову ж таки, професійній і титанічній, і в багато чому героїчній роботі наших бійців. Відповідно, зараз продовжується застосування живої техніки, більш живої сили, прошу вибачення. Саме на неї останні тижні чи місяці робиться упор, не жаліється повністю ця жива сила москалями ж, тому що ми вже рахували тільки офіційні дані за цей період осінній. Москальня втратила 15 тисяч біля Авдіївки і продовжує втрачати. І ще, напевно, до цієї кампанії осінні кацапня стільки саме втратила біля Авдіївки. Тобто нещадно винищують вони самі себе біля Авдіївки, і як ми з вами розуміємо, найближча дата, про яку вони там сказали, 14 грудня, коли Поль, яка сидить в Кремлі, мала там звертатися до свого населення з якоюсь там речю побідоносною. Ну хіба що вони сьогодні 100 тисяч кинуть в бій, то може вони і встигнуть до завтра взяти Авдіївку. А так вони чергові свої дедлайни провалили, чергові там заяви про те, що вони візьмуть Авдіївку, вони ще раз підтвердили, що вони фейкові постійно заяви роблять. Але це не зменшує критичності ситуації. На півдні вона критична по-своєму, а в центрі, скажімо так, фронту це, звичайно, промзона. Перетворюється вона помаленько на будівельне сміття, і в зв'язку з погодним там дуже-дуже важко тримати оборону. Але бійці тримають, оператори БПЛА ліквідовують москалів і, звичайно, працює там. Північніше там. Так, пане Максиме, ось ви згадали, я перепрошую, про саме промзону, і буквально ще кілька тижнів тому в нашому етері Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, якраз таки наголошував, що ситуація в Авдіївській промзоні є досить складною, і знову ж таки намагання росіян повністю знищити і перетворити ту чи іншу будівлю просто на будівельне сміття, вона, це їхнє завдання, і дійсно тримати оборону, як ви слушно зауважили, надзвичайно складно. Утім, ось якщо можна розлогіше про важливість цієї промзони і все-таки чи вдається росіянам туди заходити, чи вони частково зараз там перебувають, ось хочеться розлогіше.
Ну, промзона завжди була ця лінія фронту, і там перебували як наші бійці, так і на початку, скажімо, сходу в промзону були і скальня, тобто сєпари. Інше питання, що по флангам, там Авдіївський ліс, потім від до Авдіївської розв'язки, і відповідно потрошки Авдіївські дачі, які були видвинуті біля залізниці, там йде залізниця. Тобто там, в принципі, постійно було і до повномасштабного вторгнення була лінія фронту, тому вони вже були, скажімо так, притул до наших позицій. На деяких ділянках ми на залізниці стояли, там ми в промзоні, там дачі, там далі ліс, там вже пішла розв'язка, розв'язка була завжди за ними, після розв'язки до дорога на Констаху. Тому, відповідно, близькість – це не тільки сама промзона важливість, а в тому, що відбувається по флангах. Якщо бастіон був взятий, потім після бастіона взяли шахту Бутовку Кацапи, то відповідно це правий фланг промзони почав тиснути на з правої сторони, потім з лівої, пройшовши дорогу цю Константина, яка йде на Константинівку, то звичайно тут не тільки сенс самій промзоні, а й в тому, що відбувається в них на флангах. Бо можна промзону тримати, але якщо москальня повністю перейде через ліс, всі знаходяться тоді з лівого боку в величезній небезпеці. Тому те, що там відбувається, воно там відбуваються постійні бої, там відбуваються постійні атакувальні дії ворога і постійне намагання наших сил оборони максимально знищити москальню. Оце те, що там відбувається. Це все відбувається достатньо динамічно, щоб казати, що там вона стала сірою зоною, ще ні. Там повністю ми контролюємо її, теж не можна сказати. Повністю контролює москальську зону? Ні, звичайно. Тобто, виходить, це іде зона боротьби, і там змінюється динамічна ситуація. Коли промзона перетворюється в сіру, ми обов'язково це повідомимо і скажемо, що дана така небезпека. Ну, зараз, так, ситуація критична, але йде боротьба, а москаля ліквідовують, і це основне. Пане Максиму, була інформація, що по лінії фронту ворог висилає свою піхоту без автоматів, без бронежилетів, без касок. І є наказ від командира, що он лежать ваші загиблі соотечественники, ідіть до них, знімайте з них все, що є, вдягайте на себе і йдіть вперед. Наскільки масовості набирають такі випадки? Ми розуміємо, що це точково, але все ж таки. Так, звичайно, це і я до речі, це і казав на одному з ефірів на телеканалі, що є такі випадки. Щоб це було масово, поки що нема такої, але є певні місця і певні випадки, які підтверджують ці факти. Ну, це не є поки масово. Ну, нам, в принципі, по цьому випадку байдуже, що як вони там відносяться до свого м'яса, воно для нас теж м'ясо. Але такі випадки є, факти є. Те, що воно масово, ні. Такого масовості ще нема. Скажімо так, як в Другу світову війну, коли всі їхні м'ясники вбивали, в тому числі і українську націю, жертвуючи там їх на кон своєї Большої Побєди. І зараз масовості ми не спостерігаємо. Але окремі випадки, окремі ділянки, там, де це практикується, є. Пане Максиме, десь приблизно з тиждень тому теж наші колеги-журналісти вам ставили запитання про те, чи розглядається потенційно вихід Збройних сил України з міста і за яких умов це було б зробити доречно. З огляду на те, що ми з вами говоримо сьогодні, поки що про це зовсім не йдеться. Наші бійці тримають оборону і не розглядають, щоб залишати місто або здавати ворогові. Ні, такого, дивіться, на рівні польових командирів це взагалі питання не піднімається, принаймні на теперішній час, коли декілька, я хочу сказати, що декілька днів, да, дійсно, десь якраз під ваш ефір, ситуація була, мабуть, ще й критичніша, тому що достатньо серйозно діяла авіація, а вона вже, ну, якби, чесно кажучи, всіх тут мучила, і незважаючи на те, що були збиті борти
десь 7 штук за цей період СРТО. Це досить така серйозна штука, яка надзвичайно заважає там обороні і дуже допомагає, скажімо так, наступальним діям. Але зараз авіації, якщо можна так сказати, зменшилось, і відповідно є, по їх колах розмова про відступ я не чую від жодних там не тільки польових командирів, а від бійців. То навіть бійці не піднімають питання, що треба завдяки підступати, що десь відходити. Абсолютно немає. До кінця всі, якщо можна сказати, мотивовані знищувати москальню. Все залежить тільки від БК, від кількості ударних дронів, від дронів камікадзе. Тобто всі оператори, вони не хочуть відступати, тільки давати дрони, щоб було чим нищити. Так само я не чув від представників, ну від бійців, скажімо так, арти, які там кажуть, все, що хлопці відступайте, нема такого. Я не чув. Так само я думаю, а керівництво вже, в принципі, я думаю, собі не дозволить таке казати. Вони, ну, нема таких зараз розмов, можливо. Якісь були там якось в одиниці, якихось панічні настрої, можливо, і були. І тому якісь так звані експерти почали там кричати про котел, там про ще щось, мабуть, такого експерти радянського зразка. Але ніхто Так. зараз тут не про який відступ не говорить. Пане Максим, ми знаємо, що ви проводите різдвяно-новорічний збір. На що саме розкажіть? І у вас є змога звернутися до наших глядачів для того, щоб вони долучилися до цього збору і підтримували вас і ваш підрозділ. Так, в зв'язку з тим, що вже певною мірою я став якимось там спікером в Авдіївського напрямку, називаємо це так дуже голосно, спікер, да? Тому деякі збори там просяться, щоб я оголосив їх там в ефірі. Ми проводимо 3 збори, таких відповідних 2 вже закрили. Це новорічно-різдвяний, Карас Небес закрили дрони для лютого. І лишився лише один найменший, причому збір на 120 тисяч. Називається ударний донат. Це все дрони, це все збір коштів на дрони камікадзе і дрони ударного типу. Тобто до того нам вдалося певним чином трошки підзапастися, скажімо так, в лапках мавіками. І зараз Авдіївка, і не тільки підрозділи ті, які мене просять, але й всі, які на Авдіївському напрямку, дуже потребують ударних дронів, дронів камікадзе. Якщо ми з вами кажемо, що там москальня закамалювала 40 тисяч своєї живої піхоти, то нам тут на Авдіївському напрямку всім підрозділам як мінімум треба хоча б 25 тисяч цих дронів камікадзе, щоб нищити живу піхоту, техніку і ще відповідно вибивати їх з-під підрозділу. Тому всі ці маленькі донати, всі ці маленькі збори, які ми і великі, в тому числі, які проводяться, вони дуже потрібні, тому що це життя і здоров'я, в першу чергу, наших бійців, наших підрозділів. І, звичайно, це ліквідація, причому в муках цієї москальні двоногої нечисті, яка чомусь вирішила, що вони щось можуть забирати не їхню землю. І, вочевидь, пане Максиме, тут варто наголосити, що і окрім ударних дронів, важливі саме дрони з тепловізійними камерами, які дозволяють якраз бачити ворога вночі, тим паче зараз світловий день значно коротший, а перебування пташки в небі з тепловізором, так, це, набагато ефективніше і краще, і, даруйте за таке формулювання, не надто доречно, вочевидь, комфортніше, ніж перебування наших бійців на позиції задля спостереження. Ну так, Mavic-T або Utel-T, вони теж потрібні. Це, звичайно, дорожча вже така міні-пташка, тому що вони там понад 200 тисяч. Але знову ж таки, користуючись нагодою, хочу подякувати і міським радам, які включилися, які працюють, Івано-Франківська, Рівненська, і саме закуповують, принаймні на наш напрямок точно, в тому числі і Mavic-T. Тому ми чекаємо їх і дійсно абсолютно по вашому спічу нема що додати, тільки погодитись, що Mavic-T одна з тих речей, які потрібні зараз на фронті і завжди, в принципі, були потрібні.